В італійському містечку Сан-Фердінандо розгромили найбільший табір нелегальних мігрантів в країні. Намети біженців, яких тут налічувалось понад 1500, зносили бульдозерами. Комунальні служби спільно з правоохоронцями знесли всі їх саморобні житла. Самих же нелегалів частково розселили в готелі і пункти для біженців, але деякі люди таки залишилися під відкритим небом. Незважаючи на жорсткі дії, поліція не допустила зіткнень.